Автопробіг «Перемога» одна на всіх сьогодні прибув до Києва. Починаючи з Мурманська, на ретро-автівках сміливі екіпажі подолають близько 7 тисяч кілометрів на честь річниці перемоги у Другій світовій війні. Заради цієї подорожі власники стареньких автівок неабияк оновили своїх улюбленець, найстаріші з яких 64 роки. Шість ретроавтівок, 12 членів екіпажу та одна мета – проїхати дорогами міст героїв на честь річниці перемоги у Другій світовій війні. За плечима вже кілька тисяч кілометрів. Попри вік чотирьохколісних, деякі технічні проблеми та відсутність сну, з дистанції ніхто не зійшов. І навіть найстаріша «Побєда», тобто перемога, прибула до музею Великої вітчизняної війни на зустріч з київськими ветеранами за розкладом. Безусловно, є і корисні цілі у даного автопробігу. Це виховання всієї команди і можливість показати всі 13 містів-героїв історію нашої великої побіди, наших великобратських народів і великого народу. Ні один народ світу не має стільки прикладів мужества і героїзму. Ні один. Єгор Кравчук – учасник автопробігу. В цій акції бере участь тільки одна його ластівка. А загалом в колекції пана Кравчука 45 старовинних авто. Ремонтує власник їх сам, всі в робочому стані. Щоправда, деталі доводиться збирати по всьому колишньому Радянському Союзу. У мене в колекції багато машин. Я їх збираю з одного заводу, Горьковський автомобільний завод, де випущена була «Побєда» в 56-му році. Я вже владелець цієї «Побєди» вже 25 років. І з першого дня вона мене не підводила, ще куди не їздив. Ми з нею дружимо, я її цілую, ласкаю, розмовляю. На ретро-диво прийшли подивитися не лише кияни. Відпочити ці святкові дні у Києві вирішили чимало гостей з Росії та Білорусі. Москвичка Олександра завітала до України з родиною. Каже, її серце повністю належить несучасним чотирьохколісним. Я навіть мечтаю, якщо свадьбу устраювати, вмісто лімузину брати старий автомобіль. У ці хвилини ретроавтівки мають наближатися до Одеси, попереду ще Севастополь та Керч. 9 травня учасники автопробігу «Перемога одна на всіх» зустрінуть у Волгограді, де передадуть місцевому музею землю з усіх 13 міст-героїв та нові експонати часів війни, які їм подарували дорогою. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВІ.